Королівська гра «Слотокінг» почалась. У Сполучених Штатах Пентагон опублікував великий детальний звіт стосовно усіх викликів, загроз, які спричинила російська агресія проти України у Європі і взагалі скажімо так, у цій частині світу і загалом для усього світу. Автором цього звіту, цієї доповіді, став генеральний інспектор Пентагону Філіп Сторч, американський юрист, урядовець, який зараз якраз займає посаду генерального інспектора Міністерства оборони США. І ця доповідь, вона призначається саме для Конгресу Сполучених Штатів, тобто для конгресменів, аби ознайомити їх з актуальним станом справ і ситуацією навколо російської агресії і війни в Україні. І взагалі, якщо ми поглянемо на цей документ, то він дуже об'ємний, дуже детальний, понад 160 сторінок у ньому є. І, звичайно, там описано не лише, скажімо так, воєнні перипетії або цю сторону якраз безпосередньо російської агресії, мілітарну сторону війни, а також і гуманітарні аспекти, те, що стосується української економіки, впливу війни на неї, гуманітарних, скажімо так, з гуманітарного стану у суспільстві, гуманітарних викликів і проблем стосовно біженців, стосовно людей, які опинилися на межі бідності через війну, та інші проблеми і виклики, на які Сполучені Штати звертають увагу. І описано також, як працюють американські програми допомоги, фінансова допомога для українського населення, для бюджету, для того, аби працювали соціальні програми тощо. І серед, власне, висновків цього звіту, цієї доповіді, міститься також і інформація про стан української корупції або боротьби з цією корупцією, наскільки ця боротьба ефективна, які нові ризики створила війна для українців, для українського суспільства і загалом для держави. Отож, якщо підсумувати, то у короткому, скажімо так, абзаці підсумків стосовно викликів, пов'язаних із корупцією, генеральний інспектор Пентагону для Конгресу пише наступні речі. Повідомлено, що український уряд докладає зусиль для протидії державній корупції, але війна створила перешкоди на шляху до прозорості. І також нові можливості для корупції, включно із хабарями, відкатами, завищеними витратами на закупівлі у Міністерстві оборони. Це пряма цитата із цього звіту. Особливо для закупівель летальних товарів, тобто озброєння, йде мова про озброєння, і прозорість, власне, таких закупівель обмежена через рівень секретності таких операцій, таких закупівель. Це коротко те, що хотів повідомити генеральний інспектор Пентагону, Міністерства оборони, конгресменам стосовно викликів, пов'язаних з українською корупцією. У звіті детальніше розписано і цю главу, скажімо так, українського життя, українського суспільного життя, політичного життя, і цю проблему, яка виникла. Ну і, власне, цей сигнал за останні дні з боку Сполучених Штатів не перший, який стосується того, що там точно помітили, точно знають про подібні виклики і проблеми в українському політикумі, в українському суспільстві і закликають боротися із корупцією наших політичних керівників, наше політичне керівництво значно активніше. Нагадуємо, що під час візиту державного секретаря США Ентоні Блінкена він теж у своїй промові, зокрема в Київському політехнічному інституті, звертав увагу на проблему боротьби з корупцією, наголосивши, що Україна має побороти корупцію, якщо не хоче бути схожою на Росію і, власне, скотитися до рівня Росії, до рівня авторитаризму та інших проблем, які супроводжують Росію і є нерозривними із проблемою боротьби з корупцією. Отже, про такі, власне кажучи, нотки попереджувальні, так, і з боку наших західних партнерів на рівні вже звітів Пентагону, Міністерства оборони та інші сигнали щодо боротьби з корупцією в Україні, спілкуємося з Юрієм Ніколовим, редактором проекту «Наші гроші», журналістом-розслідувачем у нашому ефірі. Пане Юрію, вітаємо вас, слава Україні, доброго дня. Добрий ранок всім, героям слава.
Отже, в цьому звіті Пентагону, власне, бачимо також і фокус уваги на боротьбу з корупцією в Україні. Наскільки це, скажімо так, важливий сигнал і для нас, бо ми розуміємо, що аудиторією цього документу є американський конгрес у першу чергу. Чому Пентагон звертає на це увагу? Чи, власне, це, скажімо так, їхня зона відповідальності? Ми розуміємо, що звіт стосувався не лише цієї проблеми, але на неї, скажімо так, навіть у підсумках звернули особливу увагу і приділили окремий абзац тексту. Дивіться, тут відразу кілька хороших новин в цьому повідомленні, що Пентагон слідкує за нашою корупцією в закупівлях летальної зброї. Це означає, що в нелетальних закупівлях, стосовно яких був прийнятий закон про прозорість рік тому, про повернення їх в систему Прозоро, що вже наведено певний лад. Це рівно те, що ми говоримо, слідкуємо за цим весь цей рік, і ми вже побачили, як по основним закупівельним нелетальним речам в Міністерстві оборони, там паливо, бронежилети, там каски, тобто все, що не вибухає, там досягнуто суперпрогрес. Там ціни вже знижені дуже суттєво. Звісно, з одного боку це говорить, що це було раніше, як норма сприймалась. Але окей, ми це перемонтували, і Пентагон про те, що він не акцентує зараз на цьому увагу, і це і посилає сигнал: окей, хлопці, українці, ми все бачимо, це супер.